Немає нічого поганого в бажанні забезпечити собі максимально комфортний рівень життя та стати шановним членом суспільства. Однак це не означає, що потрібно починати ігнорувати потреби і почуття інших людей. На жаль, позитивні риси характеру все частіше приймають за слабкість і прояв м'якості характеру. Хоча якщо задуматися, що може бути поганого в тому, щоб бути добрим і чуйним або бути готовим допомогти навіть малознайомій людині. Однак варто пам'ятати, що далеко не кожен знайомий, який обдаровує вас променистою усмішкою і запевняє у своїй прихильності, є хорошим насправді. Фільм Томаса Вінтерберга «Полювання» за сценарієм Вінтерберга та Тобіаса Лінгольма розгортається в іделічній сільській Данії. У маленькій тісно згуртованій громаді нижчого середнього класу. У центрі полювання Лукас – добрий працівник дитячого садка. В окулярах у дротяній оправі зі світлим волоссям, зачесаним вперед. Його грає Мадс Міккельсен – один із найкращих акторів сучасності. Режисер дозволяє актору вийти за межі зовнішнього вигляду та продемонструвати свою універсальність. Його гра, яка отримала нагороду за найкращу чоловічу роль на 65-му Каннському кінофестивалі, це тонкий портрет принципово порядної людини, що бореться зі світом, який вирішив поводитися з ним непристойно. Полювання починається з того, що Лукас живе задоволеним, хоча й не зовсім ідеальним життям у маленькому містечку. Вчитель за освітою, він залишився без роботи через закриття місцевої школи. Зараз він працює в дитячому садку, доглядає за дітьми вдень і випиває з батьками ввечері. Він випромінює якесь тихе, стримане тепло. Його турбота щира і надихає інших піклуватися про нього. Друзі переживають, що він самотній, живе сам у будинку, який колись ділив із сином і колишньою дружиною. Лукас із задоволенням виконує свою тимчасову роботу в маленькому дитячому садку і веде запеклу боротьбу з колишньою дружиною за опіку над їхнім сином-підлітком. Здається, все налагоджується, коли він набуває в якості коханки добре освічену жінку зі Східної Європи, яка виконує тут домашню роботу. Але потім маленька дівчинка з садочка Клара, донька найкращого друга Лукаса Тео, неправильно витлумачила відмову Лукаса від подарунка та прагне трохи помститися. Маючи талант розповідати вигадливу брехню та нещодавно вперше побачивши порнографію на айпаді свого старшого брата, озлоблена Клара туманно розповідає директору садка, що між нею та її вихователем виникли якісь неслухняні дії. Здавалося б, виправдовуючи свою сварливість, адміністраторка дитячого садку середнього віку Гретта, співчутлива і сприйнятлива до таких речей, викликає дитячого психолога, який задає дитині навідні запитання. Він вирішує, що слід повідомити поліцію. Лукас, похований під лавиною підозр, сама вага яких перетворює звинувачення на переконання та перетворює існуючі сумніви жертви на параною. Він – порядна людина, відсторонена соціальними змінами, перетворюється на об'єкт загрозу для спільноти, на когось, проти кого варто згуртуватися. На небезпечну фігуру, яка допомагає оточуючим відкрити нові відчуття гнівної єдності. Лукас закривається в собі та делікатній фортеці свого дому. Біля нього лише син і хрещений батько хлопчика, а дитина, яка це все спричинила, Клара, не розуміючи скоєного, стоїть осторонь. Це лякаюча і надто переконлива історія. Ситуація стає тільки гіршою, коли влада відмовляється висунути йому звинувачення через приголомшливу відсутність доказів. Замість того, щоб виправдати його, це змушує громаду повірити, що хижому педофілу дозволили вільно блукати їхнім містом. Ось де полювання приходить до своєї справжньої теми –
помилкового обвинувачення. Його громада ставиться до Лукаса як до злочинця. Його невинність перед законом не має значення. Тонко володіючи своїм обличчям і голосом, актор Мадс Мікельсен передає внутрішнє хвилювання людини, яку змушують відчувати провину за злочин, якого ніколи не було. Світ сповнений зла, але якщо ми тримаємося один за одного, зло зникає, каже один герой наприкінці фільму. Ці слова мають на меті втішити, але замість цього вони засмучують. Полювання показує спільноту, яка об'єднується проти окремої людини. Під виглядом того, щоб змусити зло зникнути, вони самі чинять зло. Педофілія – це табуйована тема, яку постійно викликають режисери, оповідачі, журналісти та батьки через миттєву та зрозумілу реакцію страху і огиди, які вона викликає. Данський режисер Томас Вінтерберг досить ефективно використав це у своєму фільмі. Вочевидь, фільм жодним чином не виправдовує педофілію, але він піднімає цікаве питання про те, чи повинен будь-який злочин мати настільки прийнятний рівень ненависті, особливо до того, хто матиме шанс довести свою невинуватість. Вінтерберг відомий тим, що знімає в дуже вільній імпровізаційній манері за допомогою ручних камер, що створює відчуття миттєвого реалізму. Однак цього разу його відкинуті методи маскують ретельно структурований сценарій. Усі події ретельно сплановані, щоб правдоподібно повісити Лукаса без будь-яких злих намірів. Це безперечно акторський фільм, і режисер мудро виступає, щоб дозволити своїм акторам керувати екраном так, як їм належить. Але саме моральна неоднозначність сценарію залишатиметься в пам'яті глядачів ще довго після титрів. Полювання досліджує складну тему з таким унікальним поглядом і розумінням, що це точно буде переслідувати вашу думку довше, ніж будь-який фільм жахів. Бажаю приємного перегляду. До нових зустрічей!